Сьогодні ми прийшли в зоопарку Н, довго не могли сюди потрапити. Зазвичай черги. А сьогодні всі відволікаються на ханамі, на цвітіння сакур. Ще й несподівано вийшло більш-менш сонечко, хоча обіцяли проливні дощі. І ми дуже спокійненько увійшли в зоопарк без черг і направились в East Garden. Тут мають бути панди і мій улюблений великий птиць Шубіл. Давайте подивимось. Екзотичної африканської деревини. Привіт-привіт! Країна Лемурія. Всі кажуть, де колись була і не стала, а ми кажемо, та ось вона. Ось же вона яка. Лемурія. Привіт! І далі вже підуть птахи. Досить екзотично виглядає. Я первый раз на пішов по своїх справах. Привіт, хлопчики та дівчатка. Як вам? Я вам розповім. Я колись пінгвіни були найголовніше на землі. Помаранчева країна. Ламінго. Ой, гарнезні, які гарнезні. А гомін в них, ну точно курки, утки. Ранок, а ви всі мене вже дістали. Якісь мляві. Лемурятки. Ася, сіра птаха величезна. Називається Шубіл. Він такий гарнюня. Але сьогодні щось теж вийшло. Або ще не проснувся. Ти диви, стоїть наче статуя, а? Птиця не одна. Інша ось заховалась теж. Сьогодні спека надвигається. Може через те вони теж якось. Або їдять, або спочивають тваринки. А ми нарешті натрапили на панду. Привіт!
А у більш відкритому вольєрі другий панда вже теж уляг. Улігся з батьки. Каже, спека, йдіть. Зайшли. Пішов я приймати ванни. Віть каже, я хочу до бабки. Нервує. Золотий, золотий. Трішки червоний. Красава. Червона панда. На мій погляд, навіть це цікавіше, ніж чорно-біла. Це дуже такий комедний мишко. Поки ми шукали пару, перший вирішив трішки побігати. Теж пішов вже ховати в норку. Прогулюється так. Кажуть, нам тут спать майже затишно, і щоб ви б не ходили, ви пальцями оцю не тикали, так? Поки мімочки. Так? Кажуть, тут летючі миші. Підемо шукати. Ось як вони позависали. Стоїть на місці. І цей теж каже, о, приперлися.
Дети? Он что-то да. Бабушка. Ну, а ты киринкой да? Ну, якщо ви думаєте, що це камінечко таке, то я вам скажу, що це жива істота і називається воно велика японська саламандра. Бачите її? Так. Умий, умий. Сховалась каміння. Ну, у рік зеленого дракона обов'язково треба прийти у гості до дракона. І ось вам зелена ігуана. Гарна така. А ось вам хамелеон. І оскільки він зараз під світло вліз, ми ніякого кольору не можемо побачити іншого, як той, що маємо перед очима. А від величезних прийшли ми до малесеньких ящерок. Щоб побачити черепах, тут не обов'язково ходити до зоопарку. Тут живуть водойомах. Хто полюбляє таких істот, мать вам. Доброзичливим складно назвати.
величезна. Неймовірно, от величезна. Неймовірно, величезна оця крокодила. Це так незвично. Спочатку думала, що це ворони.